На відміну від низки поєдинків передостаннього 29-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги, де вирішувалися питання життя і смерті, тобто підвищення у класі, або збереження місця в дивізіоні, матч на стадіоні «Метора Дніпра», де ВПК Грозвишневого приймав аутсайдера «Херсонський Кристал», який вже давно попрощався з першою лігою, у купі з декількома іншими зустрічами, був з категорії тих, які вже не мали турнірного значення, хоча для господарів, звісно, важливо було, окрім статусу і престижу, здобути перемогу в рідних стінах і за рахунок неї додати вкрай необхідні три очки у боротьбі за 9-10 місце, які були окреслені одним з локальних завдань президентом клубу. Поєдинок підопічні Сергія Соловйова розпочали з голкіпером Шеліховим, тріо центральних оборонців Зозулею, Палюхом, Яременком, латералі правий Ксьонц, на протилежному лівому боці Агапов, опорний Гаубек Ляшенко, попереду нього Біляєв, вінгери Тищенко, Шмигельський, на вістрі атаки форвард Куліш. Аграрії з перших хвилин номінально заволоділи ігровою і територіальною перевагою, і вже на 10-й хвилині потужний удар Біляєва струсунув поперечину воріт гостей. Рівно за такий промежок у часі, за подібного розвитку подій, вже гарматою практично у те ж місце зі значно ближчої відстані зарядив Зозуля. Невідомо, як би складався матч далі за Летисфера у сітку, бодай в одному з попередніх моментів, але цього не сталося. І спочатку на 29-й хвилині Кристал мав 100% нагоду вийти вперед, проте господарів вкотре у сезоні врятував Шеліхов, який парирував удар з вбивчої позиції Ходаковського. А ще за 3 хвилини Вакуленко потужно гепнув з меж карної зони поруч з ближньою стійкою площини білого прямокутника. У цей проміжок часу і до сигналу на відпочинок десь трохи привабливіше з точки зору організації командних дій виглядали херсонці. Втім, ВПК продовжував створювати моменти, як, наприклад, в епізоді, коли воротар гостей з труднощами з відскоку від газону зреагував на черговий постріл Біляєва. Потім мав місце епізод, коли аграрії вимагали пенальті за, на їхню думку, гру рукою у своєму штрафному майданчику Лаптєва. Зрештою, арбітер на подібне уваги не звернув. Під завісу тайму варто згадати й момент, коли після навісної подачі з правого флангу активного Ксьонза Куліш ледве дістався маківкою Шкіряного, який у підсумку і вилетів за межі поля, на чому і було вичерпано першу половину зустрічі, і команди за нульовою нічиєю вирушили на відпочинок. Через дюжину хвилин після поновлення зустрічі у другому таймі невгамовний Біляєв знову нагадав про себе потужним ударом, на який голкіпер гостей, не ризикуючи, зреагував кулаками. А ще за мить Тищенко на виконання Шведою цілив по діагоналі у дальній кут, проте не влучив. На контратаку спромоглися і херсонці, зрештою і вона не мала успіху. З метою підсилення наступу Сергій Соловйов долучає до гри Шевченка та Кічу, прибравши з поля відповідно Палюха і Шмигельського. А тим часом Ляшенко завдає удару метрів з 18 і сфера через рикошет летить на кутовий. Ще через 4 хвилини Біляєв за метр від лінії карної зони б'є на виконання. Втім, і цього разу все завершується тим, що аграрії максимум, що отримують чергову подачу від прапорця. На 74-й хвилині Ляшенко якось спокійно відпустив від себе Вакуленка, той просунувся з м'ячем вперед, не зустрічаючи опору з боку хавбеків і оборонців ВПК, які незрозуміло куди розчинилися, і на завершення смачно приклався до Шкіряного з напівкола штрафного майданчика, після чого сфера і плюхнулася у сітку воріт. Зрештою, музика недовго линула на вулиці Кристалу, і вже через 2 хвилини після масованого наступу господарів Шевченко, що називається, вгатив м'яч з близької відстані за призначенням. Не встигли господарі належним чином відсвяткувати свій успіх, як херсонці нагадали про себе гарматою Головкіна. Не забарилися з відповіддю і господарі, коли після скидання Єрюменка Горбаченко, що на той момент вийшов на заміну, по-хокейному, немов клюшку, підставив ногу, але сфера шуснула вище. На початку заключної 10-ї хвилинки Головкін здійснив сольний прохід, прибравши на шляху декількох опонентів. Втім, вивести Кристал вперед йому завадив Шеліхов, який виграв у нього боротьбу віч навіч. Потім був епізод, коли у боротьбі з голкіпером гостей обабіч району кута воротарського майданчика впав Зозуля і вимагав пенальті. Але і цього разу, як і в першому таймі, суддя був незворушним. А далі черговий провал оборони аграріїв призвів до того, що після стрімкої контратаки гостей Вакуленко, отримавши пас на куті штрафного майданчика практично наодинці, низом по діагоналі влучно пробив у дальній кут, записавши до власного активу дуплет. У проміжок 2 хвилин основного часу і 4 компенсованих херсон мали 2 можливості, щоб довести результат поєдинку до розгромного на свою користь. Але спочатку Біденко, опинившись наодинці з Шеліховим, перекинув Шкіряним не тільки його, але й ворота.
могла сфера залетіти за призначенням і перед тим, як мав пролунати фінальний свисток. Зрештою, подібного не сталося, і ВПК «Агро» став другою командою, над якою «Кристал» святкував успіх у 3 перемогах, здобутих загалом у 29 турах чемпіонату першої ліги. Окрім цього, херсонці двічі були сильнішими у протистоянні з київською «Оболонью». Сегодня перед игрой ребята предупреждали, что это, наверное, будет самая сложная у нас игра. Однозначно она так и получилась. Мне сегодня за игру, ребят, не стыдно, за самоотдачу. Вы видели, сколько моментов. А единственное, что просто перед болельщиками извиняюсь за результат. Но это такое дело, это футбол. Еще раз доказывает, что нам очень тяжело играть в позиционный футбол. Скажем так, когда команда, всей командой садится за линию мяча. И ждет контратак, что сегодня получилось. 2 контратаки, 2 гола. Ну, еще раз повторюсь, где-то нашли, где-то потеряли, ничего не случилось. Не посыпаем голову пеплом, готовимся дальше. Игра получилась интересная. Жалко, что зрителей мало. Мне кажется, что обе команды сегодня играли на победу. Нам удалось, на мой взгляд, тактически более убедительно играть. Мы играли, в принципе, не первым номером, но играли правильно. У нас было очень много контратакующих моментов. К сожалению, мы не воспользовались еще в первом тайме ими. Вот. Ну, я считаю, что мы в обороне сыграли достойно против очень сильной линии нападения соперника. Вот. Я считаю, что мы заслуженно победили. Тим часом у 2 інших матчах 29-го туру було вирішено 2 головні питання чемпіонату, що залишалися. Харківський «Металіст» 1925, декласувавши у Кременчуці 4-0 місцевий «Кремінь», відправив господарів у другу лігу і став очікувати завершення поєдинку у Миколаєві, де, як з'ясувалося, поразка господарів від Житомирського «Полісся» гарантувала слобожанцям вихід до прем'єр-ліги. Тотожні рахунки 1-0 були зафіксовані у Києві, де тамтешня «Оболонь» поступилася гірнику «Спорту» з горішніх плавнів, а тернопільська «Нива» вдома здолала «Агробізнес» з Волочицька Хмельницької області. Ще 2 однакових результати – 2-0 мали місце в Івано-Франківську, де Прикарпаття було сильнішим від Луцької Волині, і в Одесі, де Чорноморець програв Альянсу з Липової долини. Насамкінець новоспечений чемпіон першої ліги Рівненський «Верес» у рідних стінах 5-1 розтрощив «Авангард» спортивний клуб «Краматорськ». У турнірній таблиці ВПК «Агро» нижче 11-го місця вже не впаде, хоча має можливість і фінішувати 10-ю. Натомість Рівненський «Верес», Одеський «Чорноморець» і Харківський «Металіст» 1925 виходять до прем'єр-ліги. Кременчуцький «Кремінь» і Херсонський «Кристал» залишають першу.